нашої студії сьогодні завітали Юлія Болгак, начальник відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання вторинної правової допомоги у 2-му Миколаївському міськовому центрі з надання вторинної правової допомоги, а також Катерина Середенко, головний спеціаліст відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання вторинної правової допомоги у 2-му Миколаївському місцевому центрі з надання вторинної правової допомоги. Вітаємо вас. Доброго дня. Сьогодні ми поговоримо з вами про всеукраїнський проект, правопросвітницький проект «Я маю право». Метою цього проекту є формування нової правової культури суспільства, що забезпечить розвиток України дійсно, яка живе по законам. Розкажіть нам, будь ласка, з якою метою було розпочати реалізацію цього проекту? Так, з метою підвищення правової свідомості українців та інформування громадян про їхні права та саме шляхи, як їх можна захистити, стартував проєкт Міністерства юстиції України «Я маю право». Зокрема, в рамках даного проєкту було розроблено ряд буклетів на різні правові тематики для того, щоб громадяни могли з ними ознайомитися та почерпнути нову інформацію для себе. Зокрема, було розроблено 6 буклетів на такі теми – отримання субсидії, отримання аліментів, також щодо хабарів під час навчання, заключення договорів оренди земельної ділянки та інші буклети. Ну, за даними соціологів, більше 80% українців бажають отримати нову інформацію та знання саме про свої права та шляхи, якими вони можуть їх свої права захистити. Тому даний проєкт стартував у 2017 році, він буде продовжуватися до 2019 року. А ось які органи займаються реалізацією цього проєкту? Як взагалі проходить реалізація проєкту? Реалізація проєкту відбувається шляхом об'єднання зусиль та інфраструктури уряду, а також органів Міністерства юстиції, системи безоплатної правової допомоги, міжнародних партнерів та інших зацікавлених сторін. Саме тому ми, як представники системи безоплатної правової допомоги, сьогодні розповідаємо про цей проєкт. А ось чи можуть звичайні громадяни, звичайні миколаївці приєднатися до цього правопросвітницького проєкту? Якщо так, то яким чином? Так, звісно, громадяни нашого міста можуть доєднатися до даного проєкту. Вони можуть слідкувати за новинами цього проєкту на офіційному сайті. Також вони можуть слідкувати за новинами проєкту на офіційній сторінці Facebook 2-го Миколаївського місцевого центру. Зокрема, громадяни вже співпрацюють з нами по даному проєкту. З нашим центром співпрацюють такі параюристи, тобто особи, які не мають юридичної освіти, але вони мають активну громадянську позицію та бажають себе проявити. Зокрема, нашим центром у грудні місяці проводився флешмоб для молоді на головній площі міста. І саме параюристи активно долучилися до здійснення даного заходу, метою якого було саме інформування громадян про їхні права та розповсюдження інформаційних буклетів, які були розроблені в рамках даного проєкту. Тож ми закликаємо всіх глядачів, які зараз нас дивляться, також долучатися до нашого проєкту та активно в ньому приймати участь. Дівчата, дійсно, з ваших відповідей розуміємо, що корисний проєкт, який покращить життя багатьох українців, багатьох миколаївців. Ось ви розказали про те, що відбувалося вже у грудні місяці, а ось з наступного року, вже з наступного кварталу, яка робота планується по реалізації проєкту вже в цьому році? В рамках даного проєкту ми проводимо безліч правопросвітницьких заходів, в тому числі ті, які назвала Катерина. Також, ось, наприклад, вже в лютому ми плануємо провести правові дебати теж в рамках даного проєкту. Тому пропонуємо слідкувати за нашою інформацією в Facebook, ми обов'язково там розмістимо вже скоро анонс цього заходу. І, як зазначила Катя, є такі у нас буклети розроблені, які ми постійно розповсюджуємо під час масових заходів, різних правопросвітницьких заходів теж. Взагалі на сайтах, у пошуках, коли ми шукали саме про цей проєкт, написано, що це проєкт Міністерства юстиції, але хотілося б дізнатися, яку роль у реалізації проєкту «Я маю право» відіграє саме ваш центр і взагалі центри правової допомоги, такі як ваш.
Зокрема, до функцій центрів надання безоплатної правової допомоги входить не лише надання правових консультацій та супровід певних проблемних питань у суді, а також функція правопросвітництва, тобто донесення певних правових питань до суспільства. Тож, наші центри активно приймають у даному проєкті участь. Зокрема, можна зазначити, що в Миколаєві працюють 3 центри з надання правової допомоги. Ми представники другого центру, які знаходиться за адресою вулиця Космонавтів, 61. Також ви можете звертатися до нас за номером телефону 44-54-60. Я пропоную ще раз повторити номер телефону для тих, хто зараз біжить за ручкою, достає листочок для того, щоб записати, що підготували глядачі. Записуємо. Номер телефону 44-54-60. А також діє телефон гарячої лінії 0800-213-103. Зателефонувавши за яким, ви можете запитати саме і про проект «Я маю право», і про центр надання правової допомоги. Жата, дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії, що дійсно реалізовуєте проект «Я маю право» у нашому місті. Але наостанок просто так вас не відпустимо. Я пропоную ще раз заохотити наших глядачів, запросити їх до участі у проєкті, щоб дійсно реалізація проєкту у Миколаївській області була найкращою, можливо, ніж по всій Україні. Дякуємо. Ми під час своєї діяльності помітили, що рівень правової свідомості громадян дійсно потребує підвищення, і саме тому в нашому місті теж реалізовуються проєкти «Я маю право». Ми закликаємо всіх приєднуватися до нього, знати свої права, і як девіз звучить цього проєкту «Знаю, дію, захищаю», ми бажаємо, щоб всі слухачі і глядачі цієї програми звернули на це увагу та приєдналися до проєкту. Дякуємо. Дякую вам. Я нагадую, що сьогодні до нашої студії завітала Юлія Болгак, начальник відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання вторинної правової допомоги у другому Миколаївському міському центрі з надання вторинної правової допомоги, а також Катерина Середенко, головний спеціаліст відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання вторинної правової допомоги у другому Миколаївському місцевому центрі з надання вторинної правової допомоги.